Вибір між університетом чи роботою постає в багатьох студентів, чи то через брак власних коштів, чи то з інших причин. Виникає питання, куди піти, щоб працювати з гнучким графіком і встигати на пари. Що думають про працевлаштування в деканаті факультету біології? Я відношуся до цього спокійно, при умові, що і студенти відносяться належно до навчання, поєднуючи навчання. Хоча є така тенденція, що, наприклад, якщо раніше ми на навчання на роботу дозволяли лише старшокурсникам влаштовуватися, то тепер навіть середні курси вже теж так само просяться. Але жодних уступок в плані здачі там екзаменів, заліків, модулів чи якихось там лабораторних чи практичних робіт ми їм не створюємо. Також декан додав, що хлопці та дівчата, які зовсім не приходять на пари, а лише на сесію в кінці року, відраховуються. Студентки СНУ імені Лесі Українки не бояться відрахування. Вони вважають, що при бажанні поєднувати роботу з навчанням цілком можливо. Дівчата зауважують, в університеті акцент на теоретичну базу знань, а практикуватись треба всім студентам без винятку. Їм просто потрібно правильно планувати свій робочий день, і тоді все буде файно. Нічого не боятися, себе пробувати, тому що, звісно, ви будете щось буде не видавати, щось буде видаватися, але це все дається в практиці, тому потрібно іти, пробувати, і тоді будете бачити результати. Я вважаю, що це повністю нормально, те, що студенти можуть працювати на роботі, яка їм подобається, розвиватися так, як і в навчальному, і в робочому процесі, часі. Тобто це все залежить тільки від них, і це повністю індивідуально. Тож кожен має сам обрати – навчатися, працювати чи навчаючись працювати.